Вітаю, ви дивитесь програму «Пряма мова» і з вами я, її ведуча Олеся Джум. Наразі тема збереження власного здоров'я є дуже актуальною. Збільшується кількість людей, які ведуть активний спосіб життя, займаються різними видами спорту. А чим живе факультет здоров'я фізичної культури і спорту Міжнародного економіко-гуманітарного університету, розкаже професорка кафедри теорії методики фізичного виховання та адаптивної фізичної культури, кандидатка педагогічних наук, декан факультету здоров'я фізичної культури і спорту Завадська Лідія Архипівна. Доброго дня. Доброго дня. Отож, розкажіть більше про матеріальну базу факультету здоров'я фізичної культури. Як взагалі працює факультет? Факультет здоров'я фізичної культури і спорту, ми цим гордимося, має найкращу в регіоні матеріальну базу. Для навчального процесу, фундаментальних дисциплін, професійно орієнтованих, у нас створені кабінети, лабораторії, центри. І для підготовки за дисциплінами професійно орієнтованими, спортивно-педагогічними, то у нас є басейн із 6-25-метровими доріжками. Ми маємо в розпорядженні факультету спортивні зали, гімнастичний зал для спортивних ігор. Ми маємо також фітнес-центри і в одному корпусі, і в іншому. І крім того, ще є такі науково-дослідні лабораторії наші, які залучають студентів до науково-дослідної роботи. От саме якраз матеріально-спортивна база – це є те, що дає нам можливість забезпечити високий рівень підготовки, забезпечити якість професійної підготовки для того, щоб наші випускники були конкурентно здатними, щоб вони могли працевлаштовуватись, щоб вони могли себе реалізувати у сфері своєї професійної діяльності. І таких в нас випускників є дуже багато, ми цим гордимося. А от розкажіть більш детальніше про випускників факультету. Ну от випускники, наші випускники вже є ж такими шанованими людьми, які не тільки вибороли своє місце в конкурентній боротьбі, але й самі вже стали роботодавцями для наших студентів. Наші випускники, серед яких, от я навіть взяла, щоб не помилитися і не пропустити когось, то такі випускники, як Микола Романишин, Олексій Ракс, Роман Ярмолюк – це відмінники навчання. І я й далі буду перечислювати, і які себе знайшли в своїй професійній сфері. Дуже добре, що саме такі, як вони і інші, вибирають свою професійну діяльність за покликанням. Ну, я не можна назвати Наталія Поліщук, Людмила Строкатюк, Роман Захарчук, Наталія Шеремет, Ярослав Табінський, В'ячеслав Кухоцький, Олександр Гоюк, Юрій Стецик, Павло Федорчук, Олег Пасічник, Андрій Гавриленко, Богдан Фасолько, Віталій Смірнов, ну і ще багато інших, я навіть вже всіх перечислювати не буду, але про кожного з них залишилася пам'ять і на факультеті. Вони співпрацюють з нами, там, де вони працюють в тих реабілітаційних центрах, ми посилаємо своїх студентів на практику, і вони дуже багато уваги приділяють, щоб передати свій досвід. Багато випускників приходять до нас, і, зокрема, це найбільш активний, це у нас є Олексій Ракс, який дає майстер-класи. Майстер-класи для кожного курсу, для кожної аудиторії. І воочію студенти бачать, які важливі, якою важливою є фізична реабілітація у відновленні здоров'я або в корекції тих чи інших порушень, які має студент. Він на прикладі студента показує, як виправити статуру, поставу студента, які засоби використовувати, наприклад, при порушенні хребта, при порушенні лопатки, при порушенні там інших частин тіла. І от, зокрема, що ще я хочу наголосити за Олексія Ракса, я йому дуже вдячна за те, що він пам'ятає
де він навчався, він не любить свою альма-матер, він хоче, щоб з своєї альма-матер виходили кращі з кращих студенти. І от через те він демонструє сам ці речі, які я сказала, майстер-класи проводить. І підготував одну нашу студентку, яка інвалід першої групи по зору, майже не бачить. І підготував її з масажу, що вона взяла в чемпіонаті України участь і вибрала в одній із номінацій перше місце. Це Катя Лень. І саме це заслуга Олексія Ракса. От такі випускники, це наша гордість. Багато наших випускників, фахівців, саме які працюють у сфері фізичного виховання, в сфері спорту, також є такими, які з нами діляться своїми проблемами, вони радяться і разом з тим позитивно впливають на підготовку студентів. От, зокрема, Ігор Кот проводить показові тренування із дзюдо, на які ми запрошуємо студентів. Володимир Захожий із Федерації легкої атлетики, він велику увагу приділяє підготовці наших легкоатлетів. Фехосовець Олександр вже став заслуженим майстром спорту в Сарнах. І він і разом із Цицюрою Олександром, вони вчилися в одній групі, розвивають інвалідний спорт у цьому районі. Володимир Дзюбак теж такий наш чудовий випускник, директор НВК номер 26. Там постійно тренувалася на цій базі у школі, на спортивній базі школи, наша волейбольна жіноча команда «Регіна», і причому команда «Суперліги». Це не кожен вуз може дозволити собі утримувати таку чудову спортивну команду. В центрі інвалідного спорту працюють дуже багато наших випускників, і центр інвалідного спорту ми часто використовуємо для того, щоб продемонструвати і тренувальний процес, і ті заходи, які там проводять, і щоб наші студенти знали тих героїв спорту, які є на Рівненщині. І приємно, що серед цих героїв спорту є багато наших випускників. От я показую олімпійці Рівненщини, і серед 27 наших є 12. І це надзвичайно приємно. І в багатьох районах, починаючи від Демидівки, Рокитного, Володимирця, Дубного, у нас там дуже велика плеяда є наших випускників, які впливають на залучення дітей і молоді до систематичних занять фізичною культурою і спортом. І ми надіємося, що та ситуація, яка підкреслюється в національній стратегії «Рухова активність, здоровий спосіб життя, здоров'я нації», що вона якраз за допомогою таких фахівців, яких ми готуємо, зміниться на краще. Що в нас не будуть говорити, що в нас лише 9-12% дорослого населення систематично займається руховою активністю. Коли в таких провідних країнах, високорозвинених, як Фінляндія, скандинавські країни, Німеччина, Японія, там таких 70 і навіть вище. То якраз нам є до чого прагнути, нам є до чого готувати наших фахівців, і щоб за допомогою високої професійної компетентності вони могли подолати ті проблеми, які є в нашій країні, щоб повпливали і на рівень здоров'я, і на тривалість життя. І щоб своїм прикладом показували, що заняття фізичними вправами, різними формами рухової активності – це є потреба кожної людини. Рухова активність, вже відповідь, вони вміють встановлювати межі,
обсяги рухової активності залежно від віку, статі, стану здоров'я, місця роботи, тому що для кожної людини в кожній професії це вже є свої підходи до визначення цього. То якраз в процесі навчання вони і це вивчають, і я думаю, що ми зможемо зрушити цю систему з місця, зробити її більш кращою, щоб підняти рівень фізичної культури особистості і дитини, і дорослого. Ну і ще одним із напрямків підготовки наших фахівців – це є підготовка людей з обмеженими можливостями. Тобто у нас впроваджено ряд предметів з адаптивної фізичної культури. Тої фізичної культури, яка орієнтована на людей з інвалідністю. І в цьому теж у нас є великий прогрес. У нас дуже багато титулованих наших і спортсменів, і випускників, які мають ті чи інші вади розвитку. Чи то вади опорно-рухової системи, чи зору, чи слуху, чи навіть розумового розвитку. Вони вчаться проводити заняття і в спеціальних школах, і в нас вже є ряд випускників, які працюють там, і ними дуже задоволені вчителі. От, до речі, навіть в цій школі, яку ми згадували, Клеванська школа для дітей, навчально-реабілітаційний центр, це вже так, для дітей з вадами зору, де є і дошкільна освіта, і шкільна освіта, то працює там троє наших випускників. Випускники цієї школи, які стали нашими студентами, ну, стали учасниками Паралімпійських ігор, створили свої сім'ї, успішно живуть, радіють життю, задоволені своєю професією і задоволені своїм життям. Отак ми до цього прагнемо. Ну і звичайно, що велика роль у нашому університеті, це треба надати належне керівництву університету, що в нас дуже багато уваги приділяється позанавчальній роботі, громадському вихованню. Бо, як говорили великі, знання без виховання – це меч в руках божевільного. Тому ми на виховання звертаємо надзвичайно велику увагу. В нас є школа кураторів, у нас є батьківські збори, на яких ми спілкуємося, і спілкуємося так і поза зборами. Ми звертаємо увагу на студентів, в які є ті чи інші відхилення в поведінці, тому що ми впроваджуємо здоровий спосіб життя. Наші студенти не повинні зловживати спиртним, наші студенти не повинні курити ні в якому випадку. А вже не можна навіть і говорити про те, що, що можуть вживати наркотики. І от якраз в цьому напрямку, ну це, звичайно, індивідуальна робота, це не є для загального розголосу, тому що в нас запроваджена така повага до студентів, турбота про те, щоб він, прийшовши до нас, одержав належний рівень знань і вмінь професійних. І тому повага до студента якраз демонструють самі викладачі, що в центрі уваги студент, турбота про нього, але іноді нам потрібно і залучати до цього батьків, а іноді навіть потрібно допомагати батькам, бо є такі батьки, які звертаються до нас за допомогою. Ну, це поодинокі випадки, але професійна підготовка – це формування високого професіонала з високим рівнем компетентності, але також це людина з великої букви. Це морально стійка, та людина, яка сама володіє загальнолюдськими цінностями і готова ці загальнолюдські цінності виховувати в тих, з ким вона буде працювати. Давайте поговоримо про професорсько-викладацький склад, от саме про викладачів. От у нас є три кафедри випускових. За кожною кафедрою закріплена спеціальність. Зараз ми називаємо освітня програма. То до таких освітніх програм належить
227 фізична терапія, ерготерапія. Ми навчаємо на рівні бакалавра і на рівні магістра, маємо акредитацію ще до 25-го року. І на цій кафедрі працюють як професорсько-викладацький склад університету, так і ми багато фахівців залучаємо практиків. І саме теж, я думаю, що в Рівному відзначають це, що реабілітаційні центри, яких стало зараз багато, які є і державного, і приватного характеру, вони створилися вже з розвитком нашого факультету. Бо в кожному реабілітаційному центрі працюють наші випускники, і ми залучаємо кращих лікарів, лікарів з вченими ступенями і званнями до роботи з нашими студентами, які передають їй свій досвід. Навчання зараз на цій спеціальності тільки денна форма. Але я хочу гарантувати і батькам, і випускникам шкіл, що якщо ви виберете цю спеціальність, то ви обов'язково будете працевлаштовані. Бо для них ми даємо як високий рівень знань, так і вміння організувати свою діяльність підприємницьку оздоровчого характеру. Друга спеціальність у нас – це середня освіта, фізична культура, де ми випускаємо фахівців фізичної культури, вчителів шкіл і фахівців з адаптивної фізичної культури, тобто тих, які можуть працювати з людьми з інвалідністю різного віку, і з дорослими, і з дітьми. І такі теж цей рух пішов вже після нашого факультету. От треба сказати, що Віктор Кучер, який понад 25 років очолював інваспорт, до хвороби, і він дуже активно працював, і вони добились надзвичайно високих результатів, навіть спортивних, тому що в них є багато призових місць, золотих медалей, срібних медалей на паралімпійських, дефлімпійських іграх. І приємно, що серед них переважна більшість це ті, які в нас навчалися. От назву хоча б Ігоря Косенка, який навчався, з ним приходив сурдоперекладач, у нього було ДЦП. Але через те, що він дуже багато займався спортом, то зовні цього навіть мало видно. Але він трохи соромився під час навчання спілкуватися в групі, більше індивідуально відповідав. А зараз він став дуже активним, він веде групу учнів, він бере участь у різних конкурсах, таких традиційних, які стосуються і нашого університету. І ми гордимося, що саме таким випускникам ми дали путівку в життя. Ну і не можна, теж в соціумі дуже позитивно відзначається програма. От я взяла тут, що авторська програма науково-дослідної та волонтерської роботи, яку запропонував Вадим Вадимович Коваль щодо фізичної реабілітації дітей і дорослих з обмеженими можливостями, дітей і дорослих з інвалідністю, на базі спортивно-оздоровчого комплексу нашого університету. Ця робота систематично проходила до карантину, визначалися дні, і батьки, і діти, і ті дорослі, які брали в цьому участь, відзначали і емоційне піднесення, і фізичну працездатність кращу, ніж вона була до того. І це забезпечувало також для цих дітей спілкування з іншими людьми, вміння навчитися плавати, вміння триматися на воді. Для них ще робили масажі, для них робили наші студенти на волонтерських засадах лікувальну фізичну культуру, елементи лікувальної фізичної культури. І от така діяльність, вона є соціально цінною, і разом з тим вона допомагає усвідомити нашим студентам,
що саме треба знати, як підходити до цих людей, як забезпечити ефективність цієї реабілітаційної роботи. Тобто це така діяльність, яка впливає як на соціум, і так впливає на підвищення якості підготовки наших студентів. Можливо, хочете звернутися до наших глядачів? Ну, ми зацікавлені в тому, щоб до нас йшли на навчання випускники шкіл. Ви будете мати, шановні випускники, ви будете мати цікаве навчання, ви будете вивчати цікаві предмети, знати організм людини, знати вплив фізичних навантажень на організм людини. Ви зможете поправити своє здоров'я, ви можете опанувати різноманітними формами, навіть інноваційними фізичного виховання і спорту. І я хочу закликати батьків, що коли вони віддають в Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука своїх студентів, то вони будуть під охороною, під безпекою, і ми не будемо поривати зв'язків з батьками. Батькам не соромно приїжджати до нас, ми навпаки стимулюємо, щоб вони телефонували, цікавилися, щоб бачили, як живуть їхні діти, як проходить навчальний процес. Крім того, якщо за місцем проживання, чи десь знайшли вони місце, ще навчаючись, ще будучи студентом, але вивільнилося місце фахівця, то ми також йдемо на зустріч. В нас розроблені дистанційні курси. Вони можуть по інтернету за паролем своїм читати лекції, виконувати практичні заняття, не будучи на заняттях. Але, звичайно, екзаменаційні сесії з присутністю студента відбуваються. Вони можуть одержувати консультації, так як оце зараз. Зараз дуже швидко наш університет налагодив систему навчання через Zoom. І це дало набагато більше, ніж просто би лише використання дистанційних технологій. Студенти бачили викладача, вони могли ставити питання. Викладач і розповідав, і демонстрував, і давав для виконання цікаві розробки. І студенти за місцем свого проживання повинні були виконувати всі ці завдання. І ми задоволені цим, але є деякі недоліки, що не всі райони віддалені, охоплені системою інтернет. Не скрізь могли вийти. Були навіть такі, які їздили до своїх братів-сестер в інші населені пункти. Але я вважаю, що ми справилися з цим ідеально. І зараз у нас проходять державна атестація бакалаврів, також у Зумі, але ми слідкуємо, вони входять у Зум, демонструють свої документи, себе, і не виходячи з Зуму, входять в дистанційну форму і виконують атестаційні завдання тестового характеру. І після цього машина виставляє їм оцінку, перевіряє, ми оголошуємо цю оцінку, можемо поставити додаткове питання, але поки що це тільки початок цієї державної атестації, поки що ми задоволені їхніми знаннями, що дуже добре. Дякую вам за таку розмову. А вам, наші глядачі, нагадаю, ви дивилися програму «Пряма мова», і з вами була я, її ведуча Олеся Джум. І сьогодні ми спілкувалися із професоркою кафедри теорії методики фізичного виховання та адаптивної фізичної культури, кандидаткою педагогічних наук, деканом факультету здоров'я фізичної культури і спорту Завадською Лідією Архипівною. До побачення!